Дід Мороз, Санта-Клаус, Йолопуки, Пер-Ноель, як би не називали доброго білобородого дідуся, його обожнює малече у всьому світі та чекає від нього подарунків в новорічну ніч. Цього казкового персонажа можна зустріти в Кам'янці-Подільському. В старій частині міста тут щоденно діє резиденція Діда Мороза, де цілими днями хороводить малеча. Ми вже не малята, ми справжні дівчата, ми вже не малята. Від грудня дітлахів зустрічав Святий Миколай та напередодні Нового року передав естафету своєму колезі Діду Морозу. Мені тут подобається. Я хочу планшета. Я також планшет з великим рюкзаком. Ми ялиночку беремо, вона мистинки злеті і проліться дощарівний кольорове конфеті. Зеці вам здоров'я, сиві, со пісні на квузвіні, со луна веселий сміх, знову їчим вас усі. Навіть посеред тижня в резиденції доброго дідуся купа малечі. Мороз розповідає, щодня до нього на гостину приходить щонайменше 100 дітлахів, аби віршик розказати, новорічні бажання загадати та ще й солодкий подарунок отримати. Море позитивної енергетики від спілкування з чарівними дітьми. Дітей просто не чарівних не буває, вони всі чарівні. Хоча кожна дитинка своїм характером, своїми якимись особливостями. Але це неповторимо. День на день не похожий в дуже багато вихідні, коли було більше 700 діток один день. Деякі от субота, здається, більше 300, вчора десь більше 400. От таких межах. Дід Мороз запевняє, від своєї роботи не втомлюється, бо спілкування з юним поколінням йому лише в радість. А ще з гордістю показує власноруч зроблені малечі дарунки, яких назбиралась повнісінька шафа. Та задоволено гортає новорічну книгу відгуків, дає побажання не лише від українських гостей, а й навіть від мандрівників з Канади та Індії. Окрім матеріального якихось прохань, чогось там типу смартфонів, планшети, машинки, такі з дуже мудрими назвами. Багато бажають миру, багато бажають здоров'я, щоб закінчилась війна. Є випадки, батьки діток, яких зараз на Східному фронті стоять проти Орди, просять, зроби, будь ласка, щоб мій татко вернувся живий. Резиденція Діда Мороза в Кам'янці-Подільському діятиме до 10 січня. Проте, якщо охочих прийти на гостину до старого не меншатиме, дідусь обіцяє затриматись ще на тиждень. Надія Куриляк, Віктор Кривий для інформаційного випуску.